Це могутній був гладіатор, поет незалежний, опозиційний до влади, як всі великі поети усіх часів. І тому мені не приходила думка. Я вважав, що це природня. Треба взяти усіх діячів української культури, найвидатніших, автографи. І я при різних моментах давав Огнєвому, Солов'яненку, ну, різним, Троньку, Юрію Ільєнку і з словами. Кажу, це великий Василь Сімоненко, перелистуєте, вибираєте собі вірш, який вам подобається, по настрою чи по вашій світоглядності, якщо не боїтеся, і під ним цим віршем розписуєтесь. І таким чином я зібрав оцей унікальний, як сказати, унікальне зібрання автографів найвидатніших діячів української культури у 20 столітті. От, скажемо, Кавалерідзе, там фотографія є, ми з ним сидимо у мене вдома, як ми зустрічалися, чому, і що, як йому давав вірші Сімоненка. І він довго листав, вибрав вірш. «Відійде в морок підлий лукаве, холуйство в минушину спливе, і той ніколи не доскочить слави, хто задля неї на землі живе». Кавалерія за 1968 рік. 68 рік, можете уявити. А потім він взяв, дописав, випив рюмку водки української і дописав: «Вам, Микола, ці зустрічатимуться ще не раз, тож тримайте спокій». І голосом сказав, щоб не очутились ви на Соловках. І ото він, Кавалерія, за таким чином. Ільєнко дуже сильно написав, це він у мене вдома написав. Тронько, дуже сильний вірш, він довго листав, за місяць до смерті. Минуле не вернуть, не виправить минуле. Вчорашнє ніби сон, що випорхнув з очей. Як луки навесні, ховається під мулом, так вкривається воно пластами днів, ночей. Але воно живе. Забуте й незабуте, а час не зупиняється, а молодість біжить. І миті жодної не можна повернути, щоб заново, по-іншому прожить. Я йому поздоровляв його з юбілеєм, приніс троянди, цілий сніп троянд, і він розписався. Мирошниченко, це я був у Канаді з нею. От вона розписалася, дуже веселий такий, оптимістичний вірш. Розвели нас дороги похмурі, і немає жалю гіркоти. Тільки часом у тихій зажурі випливаєш за обрію ти. Тільки часом у многоголоссі, в суєті поезіві авто, спалахне твоє біле волосся, сірі очі і каре пальто. Люди часто живуть після смерті. Вріже дуба, а ходить і їсть. Перепродує мислі підтерті у завулках тісних передмість. Гилить зуби, дає поради, носить лантухи настанов, підмічає серйозні вади у діяльності установ. Не втомляється спати і жерти, на милицях за часом біжить. Їй право, не страшно вмерти, а страшно мертвому жить. Земля рідна, мозок мій світліє, і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя вливається моє. Я живу тобою і для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду. Під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмине, хай того земне тяжіння зрадить і з прокляттям безвість проковтне. Це ми летіли на Експо 67, де всі країни світу були, і наші провідні, Жаботинський теж був там. І я теж їх, заставив, попросив, щоб вони залишили свої автографи. Ти знаєш, що ти людина,
Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Він є, живе і буде жити. Колись ми поїхали з хлопцями на Волинське таке озеро добре. І сиділи там, значить, навколо, щось там, значить, робили своє. І раптом бачу, приїздить вантажна машина. І висипаються дівчата, одна, друга. І вони стали пісень співати різних. І от оцей вірш, можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Вони заспівали його. І це я почув у цьому Волинському лісі. Перше – це виконання цієї пісні. Ти ростеш, ти сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі мати. Можна рік.